Господи, та такий у мене чоловік не може мені колеса зробити. Уже сили нема на цьому велосипеді їздити. Вийду, навірно, замуж за голову. Боже, хоч би не вбитися. Ух, пойду пішки. Боже, бідненька моя Валюшечка, скільки ж ми це з Омельком вже живемо разом. А Валюші скільки? Скільки я років на нього потратила. Боже, Боже, нещасна моя душа. Страдаю отак все життя. А щоб в тобі глядати, псина, хлібу тобі зроблю, понаводили тут собак, хай тобі темерний світ, де не видно стечки. А Господи, пріжко, хай тобі очі позападають, коли ти прешся, оце я не пойму. Своя своїх собак не впізнала, це ж та надо. Та страшне, та йди до свого, тобі Омелька, очі вилопатута. Отаке на мене вре, от собак не одгавка. Іди свою почту розвозь, та ти там вже не то що газети, там взагалі нема нічого. Попалила всі газети отам в печі, а людей обдурюєш. Та йди своїх биков очаровий, лучше отам дітки чепіс. Знаєш що, до мене бики усі отакі здоровені, ти бачила які у них хвости? У тих биків. О, то ти, все моя заслуга. Та ти тільки на такі хвости віддивися і все. Ой, Боже, позорище. Три метри шиї тобі. Опять ці сусіди ругаються. От сатана така. Хай тобі колеса поспускають. Я вирабила тобі, тому воно тебе. Ногами ходити не може. Привіт, сусід. А где моя сестра? Ой, да, вона у нас вже живе другу неділю. Понятно. Та чого ти пристала до тієї Каріни? Хай живе дівчина, вона роботяща. Не то, що твоя Валька з отими лобуряками, що нічого не роблять вообще. Що моя Валічка? Да Валічка в мене золотюсінька, красива. Та що твоя золотюсінька? Та вони навіть не могли он куща якогось там общіпати. Заборон весь валиться, Валічка твоя сраку не підніме з дівчатами. Да Валічка, поки ти спала, уже забор поставила. Забор поставила? Піди подивись на той забор до своєї Валічки. Да це ти по своїм бикам ходиш по ветеринаркам, бо там називається... Чи а моїх биків не трогай, понятно? Ти до них туди навіть не лізь, понятно? Я навіть на них не претендую. Іди зі своєю почтою, це твої бики. Звісно, і краще, ніж у тебе. В тебе взагалі нема биків. У мене є Омелько. Пріфє. Мальчик, а хочеш тобі укол зроблю лічебний? Ні, не треба. Так от сиди тихенько і слухайся всіх. Та чуть-чуть дальше двигаем. У меня же еще один букет. Ой, ну как вам? Красота. Красивый, правда? Какой. Так, девочки, надо так сделать, чтобы мама с папой этот день запомнили на всю жизнь. Да, вы да, понимаете, да. 40 лет вместе. Это вау. 40 лет вместе, это же вообще... Это, ну это, блин... Рубиновая свадьба. Да. Вам еще три раза столько жить, вы представляете? Да вообще. Короче, сейчас мама приедет, я ее буду наряжать. Хорошо? Mm-hmm. А вы будете накрывать стол. Мы там уже все подготовили хорошо, с вами. Хорошо. А где, кстати, папа? Пойду поищу. Ладно, наверное, где-то как всегда. Странно, вообще нету. Мені. Тихо, я оце не пам'ятаю. Щось я таке наче забула. Що ти забула? Труси свої забула, може? Так і скажи. Да може сьогодні якесь свято, оце щось таке не пам'ятаю. Чи Валі день рождень? Може Валі день рождень? У Валі день рождень зимою. Розказуєш мені, хто должен пам'ятати про Валі день рождення? А може в Омелька? В Омелька теж зимою. Це твій чоловік чи мій, що я все должна знати? Забула. Забула щось вона. Щось не пам'ятаю. Мозги лучше мати треба, вона забула. Своєю почтою, що в тебе в голові? В тебе в голові вже бумага туалетна, а не мозги. Забула вона. Да в мене хоч що-небудь є, а в тебе вообще нічого нема. Так ідемо, щас клізму зроблю. Мамуля, да що ж так довго? Давайте допомогу. Ну який це? Давай, давай. Та вона ж купить не вміє, каже, що довго. Друг не вміє, яку взяла ракету, може 100 років, коли вона ту пенсію розводу не поймає.
Ого, ничего себе, ты чемодан эти говоришь. А мне чемодан, кто везет? Я, между прочим, тоже на работе была. А моя работа ответственна. Ну вот вы так бы не кричали. Вы обратили внимание на меня? Доча. А что ты наряжена? Ты ж така красива, як я. Що? Красива, як я. Може, як я, скажи. Та, ну куди? Ну перестаньте, ну ви ж забили. Мамочка, у вас я знаю, що я с папочкой сегодня 40 лет совместной жизни. Рубиновая свадьба. 40 года Мелька мучила, я так и знала, что сегодня ж правда. Я ж знала, ты забыла. Ну что ж такое, давайте сегодня не ругаться. У нас сегодня мы будем праздновать. Мы с девочками уже стол начинаем накрывать. Тебя я одеваю, Боже, а вы, пожалуйста, найдите папулечку, потому что куда-то пропал. Его надо тоже переодеть. Да найди вашу папулечку по запаху сейчас. Иди, нарядите ее, чтобы была как немецкая открытка. Фу, да. Сатана. О-о-о, походу сегодня свадьба будет веселая. А я, походу, даже знаю, где тот дед. Где? А вон. Гроші всі обірвали. А де тепер будуть гроші, скажіть, пожалуйста? А вам тоді варення варить? Що я буду варить? О, Омелька, не бачили? А, вон. О, де всегда? Пошла реанімірувати. Омельчику! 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 Вставай, вставай! Мальчику, в тебе ж свайба, свайба з твоєю придурашною, 40 років уже. Вставай, вставай. Ти хто це? Та та, що тебе мучила 40 років. Вставай, вставай. О, прийдеться лічити. Ой, ой, ой. Так. Антибудун. Ні, не то. Яд для пріськи. Це подожде. На Омельку не будемо. Так, що тут в мене ще є ценне таке. Опохмілін. А ну, може подійствує. О, розбуркується, хорошо. Так. Любовний напіток номер 69. Ага. Ох ти, йо-моє! Омелько, пізніше переборщила, походу. Вставай, пріська жде, свайба уважиш. Вставай, виходь уже, давай. Божечки. А напіток любовний хороший. Мамулечка? Да, моя доча? Да. Смотри. Боже, яка красота. А це ж ваші свадебні. Які красивені! Боже, я за це забула, яке воно було. Ну, не нервничайте так. А сюда? Так це ж Омельковий свадібний галстук. Ой, я так смотрю, ви такі модні були, так? Конечно. Нічого собі. Блестящий. Всі літа в блестящим галстуке. Конечно. Ой, така ти молодець. Ну, а тепер йдемо туди. Боже, Валя, яке щастя. Я же нашла твою фату. Нашла твой веночек, который на второй день, когда вы бабушку, прабабушку это в телеге катали с крапивой, с камнями. Ты же в нем не была? Який раритет, на чей я? А бусы, а серьги, это же я так поняла, вот то, что султан тебе подарил. Боже, зараз придется дуську вызывать, буде инфаркт. Мама! А че вы стоите, а ничего не робите, я не пойму. Стіл пустий. Я, конечно, Приську не люблю. Хай очі позападають. Ну, на свадьбі погулять хочу. Так що, дівчата, накривайте на стіл. Аня, іди, отам все вже стоїть. Накривайте на стіл, щоб все було тут красиво. А я, Омелька, до клуні проведу. Короче, девочки, давайте, чем быстрее начнем, тем быстрее и закончим. Да, я согласна, девочки, давайте все вместе сейчас зажмемся, накроем и все, и будем потом будем кушать и гулять. Побежали! Мамуля, смотри, я даже нашла твои свадебные туфельки. Боже, значит, Золушка хрустальный. Вообще, да, белый. Ой, ты такая молодец вообще. Ты специально, чтобы удобно было, без каблуков было, да? Белый, это символично, да. Ну, под фату, я так понимаю, да? Ну, да, хайбу. А самое интересное, я же помню, что у тебя на фотографии платье мне показалось красным. Оно красное у тебя же было, правильно? Да, конечно. А знаешь что? А я же его нашла. А вот оно.
Валечка, доточка, так я же у него не влезу. Мама, не-не, я посмотрела, ты прекрасно все влезаешь. Ты даже, по-моему, похудела после того. Я так думаю, что ты, в принципе, и Дуська должна влезть. Да, да? Ну, мы ее не собираем за него. Да, правда? Нет. Так, давай, иди переодевайся. Все, и сними вот этот, наконец-то, уже платок. Пора быть красивой сегодня. Давай. Давай, мамуля, давай. Красотуля у меня какая! Я в шоке. Мама, султана, да? Да, так, доча, от султана, так, ти ж од нього. Так і наш папа Амелька, що, султаном когда-то був? Конечно, колись був, хоть колись. А это жемчуга, такі больші, такі красиві. Це з Китаю, од імператора, чи ні? Ну, думаю, да. Боже. Боже, яке ж настояще, красиве. А блистить? Мама, та ти ж просто посмотри, какая звезда. А я? Да. Даже Дуська обалдеє. А что вы там делаете? Заловили. Да ничего, я с сусіда. Так, киш сусіда отсюда. Іди гусей паси. Да потом, потом, я кицю. А я все расскажу, я все видел. От подлюка мала. Ничего, я с ним разберусь, я тебе клизму зроблю. Да потом, потом, подожди. Не, что ты? Подожди. Антид... Закрой глаза, открой рот. Дунька, что я тут роблю це с тобой? І ти взагалі прісько багато, це взагалі-то свадьба. Тю, а я то, чи, чого я тут стою? Походу, вона ведьма. Рожка від єгипетського фараона, наверное. Ой, мамуля, мамуля. Приможу, приможу. Звезда. Звезда. Не зря тебя любила столько да. людей. Ты вся я у меня. Ты вся у меня. Ты знаешь, мамочка, действительно. Ну, а теперь самое главное. Давай. Становись вот туда, к зеркалу. Да, к зеркалу. Вот так. Ну, Валечка, ну. Папа будет в сок. Здесь и стой, а я проверю накрыть стол или нет.